Зараз дуже гостро стоїть питання, що створення реєстру учасників АТО, наданню статусу учасників АТО. Хлопці зараз звільняються, ті, які були призвані під час третьої черги мобілізації, звільняються без посвідчення, які документи були відправлені через військові частини, але вони ще не отримали посвідчення, не набули статусу учасників бойових дій. Ну, по частинам ми вже казали, що трошки процес цьому затягується. Ми сприяємо, наскільки можливо, уточнюємо, де ці знаходяться документи, і через командира військової частини, через керівництво оперативного командування, ну, сприяємо, наскільки можливо, щоб швидше отримали відповідне посвідчення, відповідні статуси. До речі, ну, може бути, ми вже будемо, може, як пропозиція, то ж саме місцевим органам влади, що було одно, так сказати, як по прикладу інших областей, інших обласних центрів, у нас є необхідність там по іншим, і ті, які надають там і комунальні послуги, і енергоносії, і інші, водоканал, іноді приходиться по декілька організацій ходити, надавати документи про наявність учасника бойових дій, склад сім'ї і так далі. В інших областях, ну, це одно, так сказати, окно, одна соціальна служба, в яку представляються відповідні документи, і вона вже передає по іншим структурам незалежного, там, що вони є приватні, полуприватні, іншого напрямку, що стосують, які надають послуги громадянам, в тому числі комунальні послуги, щоб було єдине якесь окно, одна організація. І от ми працюємо зараз з службами соціального захисту і охорони здоров'я, що створення от цього от реєстру, ну, не завжди у нас нормально все виходить, тому що деякі учасники, ми вже доходимо до того, що деякі учасники бойових дій не звертаються ні військові, ті, які, наприклад, отримали статус військової частини, звільняються, не приходять ні військовий комісаріат, ні в соціальні служби соцзахисту, ні в охорону здоров'я, і ми от втрачаємо цих людей. І відповідним чином, напевно, треба більше активно працювати з організаціями, які практично створені по всій області учасників АТО, для того, щоб вони нам також надавали цю інформацію.